93-го року, то ти робиш картинку, яка вирішила показати, що він герой. Ти робиш картинку. Пан Мішечко, якщо ви герой, на Донбас, то ти робиш. Там убивають молодих пацанів, а ти ходиш тут по Україні. На тебе, блядь, потрібно туди послати, ви брехлоти. На Донбас. За тебе герой, на Донбас. Популізм. Їдь на Донбас. На Донбас. Якщо ти герой, мордатий, пузатий. Знаєш що? Я знаю. Я сказав, мордатий, пузатий. Виграв, блядь, нещодавно. Їдь на Донбас. Поїду разом з тобою. Їдь на Донбас. Скільки разів був на Донбас? З тобою ні разу. Ні разу. Подивіться на цього мордатого. Та пішов ти. Що? Подон. Ти подон. Бачите? Це замовлення. Яке замовлення? Замість того, щоб їхати на Донбас. Яке замовлення? Замість того, щоб допомагати нашим хлопцям. Подивіться, отакі вони ходять в бордаті по Верховній Раді і руки піднімають. Ти як такий герой піде п'єса поганяє. Поганяю, бля. Я кажу, п'єса йди поганяю. Не давай на мене тобі в іншому. Краски, п'єса йди поганяю. П'єса йди поганяю. Терористів йди поганяю. Терористів йди ганяю, а не Ляшка. Герой великий, я кажу, йди терористів ганяй. 93-го року ти ще ганяй. Йди терористів ганяй. Поясни людям, що ти ганяй. Ти ганяй терористів. Поганяю. І ганяю, блядь, набагато більше, ніж ти. Оце отакі мордаті, пузаті. Отакі, ні разу не були на Донбасі. А він ти знаєш, ким ти? Знаю. Таку й знаю. О, бачите, оце ви, шановні виборці, дивіться, кого ви обираєте. Шановні франківці, які голосували за цього мордоворота. От подивіться, як він висловлюється. А за тебе точно не буде голосувати. Як він висловлюється, ти франківця. А ти скільки разів? А ти скільки разів? Гляньте, як він висловлюється. Попитайте, скільки разів він був на Донбасі. Багато. Він герой Давид із Ушиня Ляшка, навчився в комуністів. Мартинюк Давид, тепер другий дави мордати. Слухай, ти. Іди на Донбас. На Донбас. Іди на Донбас. На Донбас. На Донбас. Іди на Донбас. На Донбас. Я розумію, для чого я розумію.